Ще у вересні минулого року комунальники провели роботи із реконструкції зливової каналізації на вулиці Василя Проні на колишній Північній, що у Мукачеві. Роботи завершили, і все б нічого, якби після себе працівники водоканалу не залишили гори багнюки, сміття та бруду. Вулиця погана, пройдіться цілу вулицю, подивіться, яка вулиця. Яма на ямі, ся, там далі, Краснодонська, туй. У славі ніяких. Місцеві обурюються. На вулицю Василя Проніна відмовляються їхати навіть таксисти, адже автомобілі часто потрапляють у буксування. Після сильних опадів дорога скоріше нагадує велике озеро, а під час морозів на цій ділянці – суцільна ковзанка. Звісно, що погана дорога. Якщо зробили каналізацію, то треба і покриття зробити. На роботу погано ходити, болото. Погана дорога. Гори глини, які після себе залишили комунальники, місцеві жителі намагаються прибрати самотужки, аби убезпечити і себе, і інших від лиха. І ще з сентября місяця, та повністю з сентября, там, вони почали потрохи, а зато 5 потрохи. Розвели, не робили порядок, як має бути, тільки так, так. Сам не робимо, що можемо. Туй от у нас сусідові машину заказували і з гравієм завозили, бо туй от. Туй упав кінь, витягували, там далі автобус застряг у болото. Хто каналізацію проводить зиму? Ніхто. Літом була файна погода, нич не робили, прийшла зима, каналізацію. А тут не люди живуть, а... Якщо наші зберуться по-людськи, ну, тоді може бути толк. А так не буде ніхто. Треба, щоб хазяїн був, щоб все вирішав. Ще у 2018-му, анонсуючи реконструкцію каналізаційної системи по вулиці Проніна, директор ММКП «Мукачівводоканал» Ігор Фадорняк повідомив, одразу після проведення водних робіт тут буде відновлено дорожнє покриття. Однак час пройшов, а замість обіцяного асфальту тут і досі глина. На жаль, влада, розпочинаючи, обіцяючи і нічого не закінчуючи. От це є приклад цієї вулиці. Я думаю, що рано чи пізно прийде той час, а час той прийде в жовтні місяці. Кожна людина повинна оцінити роботу цієї влади і прийти на голосування при виборі органів самоврядування, проголосувати так за таких людей, які би могли максимально робити для того, щоб людям було добре. Місцеві розповідають, неодноразово оббивали пороги кабінету міського голови. Однак все марно. Коли терпець зовсім увірвався, збирали кошти і самотужки засипали ями гравієм. Однак це допомогло виправити ситуацію лише на деякий час. Місцеві кажуть, відсутність дороги для них – це величезна проблема, а для самого Мукачева – величезна ганьба.